Від асортименту медової продукції буквально очі розбігаються. Мед із літнього різнотрав'я, мед весняний, мед гречаний, мед із акації. Кожен смачний та корисний, запевняє пасічник пан Павло. Гречаний – більш літні люди, кого на гемоглобіна желізо багато в ньому. Майський – любить всі. Акація – більш такий мед рахується корисним в плані того, що дають і діткам. Він не алергічний взагалі, є чиста акація, от тут представлена. Ну, лісовий – це такий різнотрав'я, це універсальний мед, вважають закарпатське різнотрав'я. Так що кожен підбирає, який любить мед для себе. А ще віск, прополіс, пилок та медовуха. Останнім продуктом найбільше цікавиться молодь, а от громадяни старшого віку обирають саме мед. Ціни від 45 гривень до 200. Перед покупкою кожен може продегустувати продукт, оцінити смак. А туристи встигли порівняти закарпатський мед із медом зі свого регіону та прикупити гостинців додому. Бурний, звісно, другий вкус. У нас такого взагалі немає. Лісно, я і брала те, що у нас немає. От це от пилок, держися у нас тут так. Вот, еще вот что купили мы. Прополис на алии, вот это купили мужу, лечиться. Дальше что у нас тут? Овца. Я что буду таскивать, да? Это горный. Еще что у меня? Это акация. А вот это вот лесной. Дуже гарно все посмакували, прийдемо після обіду вже для того, щоб купити і повезти якісь гостинці додому. І мед, і пергу хочемо купувати, і хочемо там вироби, і сири ті, що в Закарпатті відомі сирами своїми. І там дуже м'ясні вироби домашнього виробництва вже спробували. Такі гостинні закарпатці нас вже пригостили цим усім, ми все спробували, тому будемо з собою брати. Відрізняється мед степовий, лісовий, гірський, він весь різний. Тільки в межах медозбору можна заготовити до 30 кілограмів продукту. Втім, найкращим методом для його заготівлі вважають саме кочівне бджільництво. Тоді мед вдається зібрати із різних трав та різних місцевостей. Можливо, тому закарпатський мед вважають найкориснішим, яким цікавляться поціновувачі з усієї України. І незважаючи на відсутність оптових покупців, проблем із його збутом немає. Наші супермаркети, наші гастрономи торгують мед, закупляють фасований, але він не в Закарпатті. В Закарпатті нема фасовочних ліній, нема де фасувати мед поки що. Але я надіюсь, що з часом ми це все наладимо. У кожного пасічника є свої вже покупці, тому я раджу завжди виступаючи і говорячи іншим, що кожна людина повинна мати свого, якби так би казати, вже постійного виробника, якому довіряє. Тому цьогоріч медовий спас уже сьомий за ліком приурочили до двох релігійних свят – медовому та яблучному спасам, а також до Дня пасічника. На свято меду з'їхалися біля 20 пасічників із різних регіонів Закарпаття.